Літературний дебют Анни Шпилевської несподівано для неї виявився успішним. Книгу дівчини читачі з усієї області визначили як одну з найкращих серед письменників-початківців. Моя книга «Симфонія хаосу» писалася 3 роки. Чому вона так називається? Тому що я сама по своїй спеціальності музикант, і оскільки класична симфонія має 4 частини, так і 4 жанри має моя книга. Отже, у ній вміщені проза, поезія, нотатки про життя і невеличкі зарисовки-замальовки. Конкурентів Ванни було багато, адже в конкурсі брало участь 462 книги. Їх в спеціальних анкетах запропонували читачі, а журі поміж ними відібрали переможця у кожній з 10 категорій. Спеціально до 200-річчя Великого Кобзаря оголосили номінацію видання, присвячене Тарасу Шевченку. Перемогу в ньому здобула книга рівненського видавця, але написана вірменкою Марієтою Шагінян 70 років тому. Це дуже глибоке дослідження письменниці. Вона практично прийшла шляхом Кобзаря. Я дуже довго ходив біля цього, чи варто видавати цю книгу чи ні. І ми все-таки наважились, видали цю книгу. Дуже високо її оцінили вчені. Цьогоріч до визначення переможця долучилось 19 тисяч читачів з усієї області. Організатори кажуть, такий конкурс – хороший спосіб популяризувати місцевих авторів. Ми вже цей конкурс проводимо вчетверте, і ми вважаємо, що є дуже великий резонанс в тому, що люди стали все більше читати тих книг, які були визначені як кращими в минулі роки. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».